Привіт. І що там? Що вдалося? 5 ампул. Ось чек. Взагалі без проблем. Зайшов в аптеку, кажу, дайте налбуфін. Вони питають, якої фірми. Я кажу, ну давайте, який є. Дали ось такий. Що це в нас? Юрія Фарм? Ага. Ну ти в курсі, да, що ти опіоїдний засіб купив без жодних проблем? Ну так. Інка, а ти бачила, в нас на сайті на Суспільному вийшов текст про налбуфін Анастасія Іванцева? Я бачила, але ще не цей. Руки не дійшли в мене прочитати. Класний, ти дивилась? Дуже хороший текст. Вона розповідає про те, як виникла в Україні ціла налбуфінова лихоманка. І ти знала, що це наркотичний засіб? Знала. Словом, я хотіла тобі показати, що їй пишуть військові. Ух ти. Вона каже, прислав їй військовий повідомлення, як злізти налбуфіну. Ну, він же ж був в аптечках колись. І от я прочитала цей текст, і я трохи в шоці, того що, знаєш, що я сама його якось купляла для військового. І я не знала, що це за засіб. Ну, Ця людина знеболювальний. багато вживала цього налбуфіну і не знаю, чи досі. А він тобі рецепт скидав чи як? Ні, без рецепту. В аптеці просто треба сказати, кому ти купляєш. І все. І це масова історія, Скинь реально. мені посилання на цей Настін текст, я зараз подивлюся. Добре, зараз. Але з цим щось треба робити, знаєш? Тому що я ні разу не чула раніше, що це настільки серйозна проблема і що військові так масово. Настя ж залишила свою пошту і їй почали писати військові. Тобто звертатися з запитом, і чомусь вони до неї йдуть із запитом, як злізти з налбуфіну. Я бачила дуже багато дописів різних військових медиків про те, що вони говорять про цю небезпеку. Але справді, крім Насті, ніхто не робив з журналістів такого серйозного дослідження. Такого я теж не бачу. Єдине, що бачите, я читаю, я не бачу, щоб тут було пояснення, чого його, як це наркотичний засіб, чого його не вносять до цього переліку наркотичних засобів, психотропних речовин. Тоді би його не можна було так в аптеці просто купити. Так як я. Тільки в окремо. Що стосується позиції МОЗу, на жаль, для цього матеріалу конкретної позиції МОЗу по налбуфіну я таки не отримала. Все, що відбувалося в Міністерстві охорони здоров'я після того, як вийшов матеріал, це все було постфактум. Тобто вони постфактум почали досліджувати цю проблему, звертати на неї увагу і так далі. На момент, коли матеріал писався, мені вдалося отримати тільки одну відповідь на запит від Міністерства охорони здоров'я, і вона не дуже відображала взагалі якусь, не знаю, чітку позицію, скажімо так. Тобто ти припускаєш, що вони не займалися глибоким дослідженням цієї теми? Я думаю, що вони займалися глибоким дослідженням цієї теми, але вже після того, як вийшов матеріал, і він набув розголосу. Настя, ми, напевне, попробуємо дослідити, власне, тему налбуфіну на предмет все-таки, чому не підсилюють контроль за ним. Будемо тримати тебе в курсі. І Хай вам щастить. до зв'язочку. Дякую. Пока. Па-па. Я особисто маю підозру, що не вносити в перелік це може бути комусь вигідно. Це або виробники, або аптечні мережі, ті, хто на цьому гроші заробляють. Треба ринок дослідити. Добре, я думаю, що все найцікавіше все одно буде не в публічному просторі, але публічний, звісно, все перевіримо. Дивись, шукала я залежних, військових з залежністю від налбуфіна, які б нам погодилися говорити. Погодився Антон, доброволець Української добровольчої армії.
І він пішов воювати спочатку повномасштабки, потім отримав важке поранення і довго лікувався, довго. І він не заперечує залежність. Поговорите. Я не знаю, в мене взагалі така депресія була десь перший рік. Нічого не хотілося, але я погано ходжу, я ногу не відчуваю нижче коліна. Вона так болтається. І я так вдома собі сидів і нічого не робив, і так мені було сумно. І налбуфін. Угу. Політравма, в мене зламані всі ребра, рука пробита наскрізь, кістка замінена на пластину, суглоб вибило на нозі, тут така дирка в мене. І легеню вирізали. 13 операцій робили. 13 операцій. І ви там скільки часу перебували в лікарні? Десь півроку. Півроку. Як з'явився налбуфін в вашому житті? Ну, одразу, мабуть, почали його колоти. І просто питали, чи сильніше зробити, чи нормально. Ну, як це нормально? Больно, робіть сильніше. А потім я зрозумів, що я можу взагалі тільки спати, якщо мені вколють налбуфін. Мене прикололи в лікарні налбуфіном, мені інші знеболювальні взагалі нічого не давали. Тобто ви вже в госпіталі зрозуміли, що ви без нього не можете спати. А коли ви знали, що це налбуфін, власне? Десь на місяці 4-го. Десь так. Медсестра одна мені розповіла, що ти сказала, щоб я не увлікався дуже їм. Я думаю, а чого? Вже увлекся. Як це? І так, я от з лікарні як приїхав, я вже без нього не міг. Де ви його брали тут уже В вдома? аптеці. Як це відбувалося? Добрий день, налбуфін. Добре. Ну, в деяких аптеках там рецепт запитують. Але в деякі. Це не було проблемою? Наскільки це фінансово обтяжливо? Ну, десь пачка налбуфіна там 495 гривень, десь так. А пачки наскільки На вистачало? день. На день? Я багато колов, так. Це пачка 5 ампул? Чи 10. скільки? 10? Да. 10? Ну, там, так, 10. Я не відчував від нього якогось такого позитивного ефекту, але я просто відчував відсутність дискомфорту. Все. Все, що він давав, це відсутність дискомфорту і те, що я міг заснути. А потім через 2 роки вже, як я зрозумів, що це проблема, ну, бо це ненормально, що це скільки можна. І я знов спробував сам його кинути, але в мене не вийшло. А як ви? Розкажіть про спроби кидати. Просто не купував, думаю, така, що не можна не колоти, не можна. Дуже погано стає. Не можеш просто полежати там хвилин 5. Постійно щось заваджає. Ну, ломка. Да. Ну, це ж опіатне і знеболююче. І в нього така ломка, як від звичайних наркотиків. І думаєш, що все болить. А довго не колов це скільки часу? Десь тиждень. Я декілька разів намагався сам кинути і не виходило. Ну, всі, хто зі мною в госпіталі лежав, там дуже багато військових було. Я з деякими там по цей момент спілкуюся, вони просто продовжують його купляти. Так само. Дуже тяжко його кинути. Налбуфін почали виготовляти на початку 60-х років як напівсинтетичний опіоїдний анальгетик, а застосовувати в медицині як знеболювальне офіційно почали в Штатах в 1979 році. Я вам читаю, дивіться, показання. Купірування болю середньої та сильної інтенсивності, знеболення під час пологів. Цікаво. Ну, в Україні десь він з'явився в 90-х, а можливо і раніше. Єдине, що є згадка за 1996 рік, коли він включений був в постанову Кабміну, що його дозволили закуповувати медичним закладам. Я перевіряла військові аптечки, коли він з'явився в військових на фронті. І це сталося в 2014 році влітку.
Словом, ним фактично замінили інший знеболювальний анальгетик, який виробляли в Горлівці. Через те, що там окупували ці території, тепер його не купляли. І я так подивилася в мережі, що це все наче більше віталося. Тобто, навпаки, всі казали, де ж той налбуфін, хоча є і критичні згадки, але скоріше позитивно сприйнялася ця новина. Значить, в 2014 році з'являється в ЗСУ аптечка, в 2015-му в Нацгвардії. ЗСУ забирає його з аптечок в 2017 році. А Нацгвардія вже під час повномасштабки. Ну і з того, що пишуть в соцмережах, то налбуфін досі потрапляє в аптечках військових, неофіційно. Волонтери, зокрема, з 22-го року дуже активно на нього збори проводили. Що цікаво, велика кількість військових лікарів виступають проти налбуфіну, зокрема анестезіологи, які працюють з пораненими. І я знайшла одного з такого анестезіолога, який доволі активно коментує про налбуфін і готовий з нами говорити. І Інна на Сході. І я дуже хочу, щоб Інна з ним зустрілася. Єдине, що залишається, це домовитися з госпіталем. Буду намагатися це зробити. Тобто командир госпіталя відмовляє нам в зйомках, і як він це пояснює, Ал? Через те, що ми, намагаємося втягнути госпіталь в політичні розбірки. А в чому політичні розбірки? Ми ж про налбуфін. А чого ви вчепилися за налбуфін? Приїжджайте, знімайте про що хочете, але про налбуфін не говоріть. Він так і каже, що ви нас втягуєте в політичні розбірки. Ми не хочемо цим займатися. Цікаво. В кожному разі вівторок, я думаю, є сенс зустрітися з ним в такому випадку. Мені просто тепер дуже цікаво його мотивація, чому ми не можемо говорити про налбуфін. Для чого налбуфін – це раптом така якась гостра тема. Погодився зустрітися без запису, тобто просто розповісти, чому він відмовляється, яка його думка. І загалом ця ситуація мене якось дуже турбує, бо госпіталь проти, Держлікслужба, МОЗ. Теж я їм майже щодня нагадую про те, що ми хочемо інтерв'ю, дозвольте нам інтерв'ю, і вони таке враження мене просто за носа водять. Не знаю, що це говорить. І Держлікслужба теж проти? Вони не кажуть, що вони проти, вони просто відтягують час. Вони таке враження, якби чекають, що ми просто самі здамося. Держлікслужба на мої запити теж так собі відповідає. Насті вони більше інформації давали набагато. І це дивно, бо вони наче за внесення налбуфіну в перелік наркотичних, бо я знайшла такий лист, ще до повномасштабки. У 21-му році вони говорили, що до них надходить багато скарг на неконтрольований обіг. І вони звертаються до МОЗу з ініціативою щодо внесення до цього переліку. Давайте ще почекаємо, що там Інні розкажуть про ці зустрічі в госпіталі. Там тоді рухатись далі. Поговорила я з ним, Малуся, так як ми з тобою і підозрювали. Він нормально, не приховуючи, пояснив, що у нього будуть дуже серйозні проблеми. Я йому озвучила нашу гіпотезу про те, що не вносять в цей перелік психотропних речовин через фармацевтичне лобі, і він відповів «совершенно вірно». І він каже, ми намагаємося робити всіма силами свою роботу, ми намагаємося, нам і так непросто, а ми не хочемо, щоб через те, що наш госпіталь якимось чином будуть асоціювати з боротьбою з цією проблемою, щоб у нас трапилися якісь проблеми. Я просто думаю, що нам обов'язково про це в розслідуванні треба сказати, про цей епізод, але називати, що це за госпіталь, я теж не буду. Як я отримав налбуфін, це було десь приблизно, це було 20 травня 23-го року. Я в Мар'їнці отримав акубаротравму. Контузія? Так, контузія. Махнув рукою, думаю, нічого страшного, вона сама пройде. Серцем досить стало погано. Наш медик роти пішов до себе, взяв препарат. Я не знав, який він взяв препарат. Мені вкололи цей препарат, і я почав вже втрачати свідомість. І все, що я пам'ятаю, як мене в швидку вже тоді завантажували швидку, і я вже прокинувся в реанімації. Тобто я вже відкрив очі, я вже був під апаратурою, під цим всім. Попросив зателефонував до своїх хлопців на пункт постійної дислокації, там, де ми були, там, де ми проживали. Вони мені сказали, що така-то ситуація, що на другий день медик роти приходив
шукав ці ампули, і вони все ж таки знайшли одну ампулу цього налбуфіна. Це вам в лікарні вже сказали, що у вас оці проблеми? Ви в кому впали? Мені сказали те, що я попав в кому через те, що в мене зупинилися легені. У мене ще було 3 бойових виїзди. Виходить, поранення я отримав в 25 жовтня 24 року. Це було важке поранення. Мені в загальному кололи знеболюючий препарат, це декскетопрофен. Досить сильний дієвий препарат, але він не викликає залежності. Ви як людина, яка пережила кому внаслідок використання налбуфіну, ви як людина, яка знає про те, що цей препарат викликає залежність, тому що ви чули про такі історії. Так, звісно. Як ви реагуєте на те, що цей препарат можна купити в аптеці? Я не знаю, чого його взагалі не заборонили. Тобто не те, що у вільному продажі, взагалі його не заборонили. Я бачу, які від нього наслідки бувають, і я бачу, яка від нього залежність буває. Якщо він навіть продається по рецепту, в наш час немає проблеми до будь-якого лікаря підійти і попросити саме цей рецепт. Що ти робиш? Виписую виробників. Їх до 10 десь виходить там. 10 виробників. А знаєш, що ще я запишу, Оль? Так. Дивіться, є компанія Proxima Research називається, і ця компанія є міжнародним провайдером даних для охорони здоров'я. Тобто різні там CRM-системи внутрішні і сервіси. Вони от публікують часто звіти фармацевтичного ринку, і там називають топ-брендів лікарських засобів за продажами в аптеках. В грошовому вираженні саме. Тобто за що люди найбільше грошей заплатили. І дивіться, що я знайшла цікаве. Налбуфін у 2021 році був на 31-му місці за продажами. Тобто в грошовому вираженні. У 22-му році такий непоганий стрибок, 23-те місце за продажами. І тут найцікавіше, 23-й рік вже 5-те місце за продажами в Україні. 23-й, 5-те. Так. А 21-й? 31. І 24-й рік 4-те місце. Було би, правда, цікаво знати, скільки це в грошовому вираженні, скільки це коштів. Чуєш, а 4-те після чого? Я знайшла, до речі, перше Нурофен, друге Ксарелто, третє Німесил. Важко повірити, що він після Німесилу йде, який всі Що таке знають. Ксарелто? Це щось для сердечників чи для голови? Антитромбічний засіб. Для судин. Було б класно знати, скільки це коштів, скільки ж люди заплатили за цей налбуфін, що він на 4-му місці. І я з цією компанією Proxima Research вже намагалась з'єднатися, дзвонила їм, щоб більше розпитати про це дослідження. Ну, поки що комунікація йде досить складно, я би сказала. Написала їм запит. Сподіваюсь, відповідь отримаю, але сама розумієш. Насправді більшість знеболюючих препаратів саме для медика і для оточуючих. Від болю ще ніхто не помер. І усі от розмови, а він помер від больового шоку? Ні, від болю не помирають. Від болю просто втрачають свідомість. Ви працюєте на евакуації, природньо, що вам на точку евакуації приходять хлопці, які мають поранення, яким болить. Вони до вас можуть прийти уже знеболені налбуфіном? Таке траплялося? Ну, як правило, до нас і потрапляють уже знеболені. Ми не використовуємо налбуфін. Ми стараємося взагалі використовувати ненаркотичні засоби. А от на позиціях може бути все, що завгодно. Як правило, з медиками на нулі важкувато, і вони доволі швидко закінчуються. А людина, яка боїться болю, вона з собою щось та візьме. Як правило, це чомусь налбуфін. Він самий доступний, він самий такий розповсюджений. Ви якось в себе в батальйоні намагаєтеся з цим боротися? Ну, кожен адекватний медик намагається боротися з цим в своєму підрозділі. Придурок, хочеш задихнутися
і померти в окопі, пожалуйста, забирай з собою цю ампулу. Але ти можеш взяти оце, і тобі буде щастя. А оце і оце це що? Із того, що, в принципі, реально використати бійцю, як правило, це або нефопам, або декстритипрофен, або їх поєднання. Біля машини. Чекайте, пропустіть хазяйку. Друже, чуєш мене? Чую. Дивись, голова сюди. Окей, дивись, голова сюди, ноги сюди. Закидаєш і лягаємо. Ми тебе потім розберемося. Який населений пункт був поблизу? Чи засуджують там, не важко. Засуджу буде. Що це було? FPV, артобстріл, FPV. Так, рука тут не болить? Не де, що я можу? Одна із причин, От ми що заінтересовані фармкомпанії. Все. Вони будуть за цим інтересовані отримати великі кошти. Він популярний. Всі питання будуть обраті. Ми, власне, в цьому шукаємо докази. Ось 20-й рік продажі і дивимося 24-й рік цифри. Ну, є питання не тільки для фармкомпанії. Я вам поясню чому. Тому що якщо б його ніхто не купляв, вони б його не робили. Не треба бойців приучати і не треба нікому колоти і не буде проблем. Такі хлопчики, ось вам пілпак, і з вас досить. Ні, хочемо щось спрацює. От там мені дід казав, а дядько підтверджував, що ото треба налбуфіну, промідолу, а то ще і морфін. І вони його знаходять. Люди бояться болю, і вони будуть робити все, щоб якось себе перестрахувати. І от навіть не сам біль страшно, страх болю. Ну, ми з цим працюємо, розказуємо, пілпаки видаємо, і все тяжко, але давайте пробувати. 3 місяці шманав аптечки у всіх. Розбирав, копав, розказував. Потім до нас прикомандировують з іншого підрозділу до десятка хлопаків. Шманаємо їм аптечки за 1 день 4 шприц-тюбіка. Добрий вечір. А то їх вже нема. Ти своїми вже розібрався, навчив, хлопці твої знають, що це таким не користуються. Вони то знають. Ну так люди приходять. І поки всіх заново пропускаєш, десь в когось воно заваляється. І волонтери досі, я думала, що це вже дуже публічна стала історія, вже волонтери таким не займаються. Але якщо так? Давай, отак. Я думав, що я вже бачити не буду. Так. Це світло в кінці не Бороду жалко, звісно. Ну, а так. А брови яка? А брови то взагалі. Є обезболюючі більш легкі, не наркотичні, які потім дозволять лікарю нормально людину обезболити. А що відбувається, якщо він вже під налбуфіном, скажіть? Якщо людині потрібно буде операцію зробити, або адекватно обезболить, налбуфін не дасть змоги це зробити. Треба чекати час, поки він виведеться. Антидот, налоксон не працює. Тобто зупинка дихання може бути, налоксон не працює. Тобто або підмісцевий лідокаїном використовувати, а якщо це там черевна порожнина, грудна порожнина, глибокі поранення кінцівок, то треба чекати. Ми не зможемо нічого робити. І як для анестезіолога це, мабуть, проблема номер 1. Ну, ми зробимо як для пацієнта, типа хуже. Налбуфін ніби розроблявся для того, щоб не блокувати дихальну функцію. Але по факту ви не перший лікар, від кого пригнічує. Я теж чув неодноразово. Налбуфін пригнічує дихання. І якщо шок у людини, крововтрата, і використовують там внутрім'язева, парамедик або ще що може бути. Дуже часто таке було. Турникети. Людину починають наводняти, налбуфін починає діяти і відбувається зупинка дихання.
Один медик уколов одну ампулу налбуфіна, другий вколов, а не працює, та й давай ще я вколю. А ще й забулися сказати, що вже 2 вкололи. Потім людину наводняють, і все, зупинка дихання, і ти вже нічого не зробиш. Він не вимикає дихальний центр, він просто слідує дихальну частину. От фактично не збрехали. На дихальний центр він не впливає. Але людина не дихає. Не дихає. Знаходиш пусті ампули в його речах, в рюкзаках, з якими вони приїжджають з баулами, або пусті ампули, або цілі ампули. Теж не знаю, це ще залишилось там рік назад, я десь там в госпіталі лежав. Деякі прямо кажуть, що да, я маю таку проблему, але я не хочу її позбуватись, бо я не знаю, як без неї бути. І тільки, на жаль, невеликий відсоток кажуть, в мене є така проблема, прошу вашої допомоги, щоб ви мені допомогли в цьому. Адміністрація визначила наше відділення як те, яке буде займатися суто проблемами військовослужбовців. На жаль, великий потік, він точно не зменшується. Чи стикалися ви раніше з проблемою налбуфінової залежності? Чи правильно я це формулюю? І коли взагалі стикнулися вперше? І розкажіть про цей досвід, якщо ви його пригадуєте, яким він був і що ви для себе відкрили в той момент? Десь наприкінці 22-го року у нас з'явився такий, на жаль, перший негативний досвід. Я вам точно скажу, що в 23-му році приїжджали пацієнти з аптечками в Нацгвардії, в яких був налбуфін. Це я можу не понаслишки сказати, а свого досвіду. І ми застали ще той період, коли військові крали його. І тут була ціла проблема. Приїжджали начмеди з військових частин, персонально шукали того військового, а потім ми в рюкзаку знаходили аптечки з цим налбуфіном, його ж легко дослідити. Добре, що до того дійшло, що його вже немає в аптечках. Але скільки людей на нього вже підсіло з 22-го року і продовжують, на жаль, мати цю залежність і від того, що він колись був там. Як сказав мені один пацієнт, на жаль, хлопець з ампутацією одної нижньої кінцівки, каже, а які проблеми? Я в формі, заходжу в аптеку, на костелях. Всі бачать, що у мене відстягую протез, щоб бачили, що я на одній нозі. І ви думаєте, якась співробітниця в аптеці мені не продасть? Бачу, що я кажу, що мене дуже болить. І пані Інна, я б сказав, що ладно би за рецептом лікаря. Інколи це продається, інколи, а може і не інколи, це взагалі без рецепта продається. І добре, якщо це будуть такі пацієнти, які для себе придбають цей налбуфін. Діло ж тому, що це бізнес, і хлопці признаються, що в медичних закладах, на жаль, і в військових медичних закладах це цілий бізнес. Ті люди, які мають вихід, які можуть вийти за межі, поставляють цей налбуфін не за маленькі кошти. Чого просто так не робиться? Якщо ця проблема існує, значить з того хтось має зиск. І якщо молоденькі дівчатка в аптеці продають тільки із сострадання, можуть бути воїни, які дійсно з ампутації, це один варіант, хоча вони порушують ці інструкції, але це можна якось ще зрозуміти. Ну, коли це йде в глобальних масштабах, коли це йде за гроші, коли це бізнес, ну, тут зовсім інша тематика. Ви особисто як лікар, який працює, зокрема, із цією залежністю в тому числі, вважаєте практично вільний за звичайним рецептом обіг налбуфіну проблемою в Україні? Я вважаю це великою проблемою. Я вважаю це дуже великою проблемою. Я не можу зрозуміти, чому так відбувається. Що би ви уряду запропонували для вирішення цієї проблеми, як лікар? Ну, цей препарат точно не має бути в вільному досяжності до пацієнтів. Ну, ніяк. Ну, в кінці кінців є спеціалізовані аптеки, де психотропні речовини продаються. Да, там теж є різні варіанти, тіньові схеми, але там значно складніше все рівно його придбати. Там ідуть специфічні рецепти, там більший контроль, ну хоча б так.
Серед аргументів, які я чула, чому налбуфін не варто вносити в перелік психотропних речовин, мовляв, люди вже мають залежність, вони від цієї залежності не позбудуться. Якщо вони не зможуть вільно отримати цей наркотик, вони підуть за вуличними наркотиками. Ну, то так, почекайте, то так можна говорити про всі наркотики, які тільки існують, якщо йти цим шляхом. То якщо у нас велика кількість зараз солівіків, то вибачте, що нам відкрити пункти продажі разом з вейпом, хай люди купляють собі солі. Ну, я думаю, що це невірно. Що хотіла розказати? Це ж оця ідея Аніна просити у Проксіми запит робити, просити доступ до даних, з яких вони робили цю аналітику. То люди, які працюють в фармацевтичних компаніях, вони мають, я так розумію, якісь акаунти і мають доступ до цих даних. І попросила я в одної працівниці, яка має доступ до цих даних, щоб вона мені знайшла дані по налбуфіну. Візьміть, подивіться, я вам там... я просто в такому шоці, хочу, щоб ви подивилися. Тут така табличка, її треба дуже добре проаналізувати. Я вас цим попрошу зайнятися, поки я їжджу. І мені дуже важливо, щоб ми з цієї таблички витягнули все, що ми можемо. Знаєте, мене лякає те, що я бачу. Це не може не лякати, тому що йдеться про препарат, який викликає не просто звикання, а залежність. З таблиці Проксіми, яку ми маємо, яке нам надало наше джерело, ми бачимо поступовий ріст продажу налбуфіну в аптечних мережах. 22-й – 0,4 мільярда, 23-й – 0,7 мільярдів і 24-й – вже понад мільярд. То можемо побачити, що ми маємо. Нічогенький такий ріст. Серйозний ріст. Знаєте, чим про це ще свідчить, про те, що ринок зростає, те, що з'являються вже нові гравці. У нас 3 топ-компанії, які продають налбуфін, це Юрія Фарм, Здраво і Здоров'я. А в час повномасштабної війни з'являються ще й нові, які реагують, напевно, на попит ринку. Це у нас Фармак, Лубдефарм, Лекхім і Дарниця з 23-го року. І в них теж класний прибуток за цей весь час. От, наприклад, Фармак з 23 по 24 рік дохід зріс у 6 разів. Непогано, правда? Угу. Але все одно лідером на ринку, відповідно до цієї таблиці Проксіми, тобто за аптечними продажами, залишається Юрія Фарм. У них торік вони покривали 40% цього ринку аптечних продажів. І є вже дані на YouControl, на аналітичній платформі щодо публічних доходів цих фармкомпаній. І відповідно до них для Юрії Фарм дохід від продажу налбуфіну торік склав 7% їхнього портфелю. Це величезний відсоток, можна сказати. Але найбільше, що мене здивувало, це компанія Здраво. Для них від продажу аптечного налбуфіну дохід 37%. Ого. Здраво говорить, що внесення налбуфіну до переліку наркотичних засобів, я просто скорочую, створює ризик дефіциту препарату в медичних закладах і ускладнює його доступність кінцевому споживачеві. Ну і це створює ризик, тому що вони втратять суттєвий відсоток від їхнього доходу. Так, виходить, що ця компанія демонструє навіть своєю відповіддю на запит найбільшу зацікавленість взагалі. І я ще звернула увагу на такий момент, що, наприклад, Дарниця, зараз прочитаю, наголошую, ми хоча цього не питали, але ми не використовуємо препарат у благодійних та соціальних програмах, де неможливо проконтролювати відповідальність за споживання. Водночас те саме знову Здраво навіть публічно розповідає, що вони його безкоштовно роздавали бійцям. І на початку війни в 2014 році, і вже під час повномасштабки. Правда, виходить цікава ситуація. Угу. Але якщо, дивіться, Дарниця акцентує на тому, що вони не займаються благодійністю для того, щоб не було безконтрольного вживання, то очевидно, що вони таким чином нам показують на своїх конкурентів, які таке роблять. У відповідях на запити фактично всі визнають, що є проблема і що є неконтрольований продаж лікарського засобу. Дівчата, це легко перевірити. У мене сідає телефон.
Друзі, привіт! Я дуже перепрошую, що я вас відриваю від роботи. Я вас хочу відірвати від компів. Вибираєте будь-які аптеки і обходите їх якомога більше, але намагаєтеся купити в себе в Києві в своєму районі, намагаєтеся купити налбуфін. Це не протизаконно. Намагаєтеся це зробити без рецепту. Просто мусимо зробити такий експеримент, щоб не бути голослівними. А воно дороге взагалі? Дивися, там 10 ампул буде в районі 500 гривень, але нам достатньо будь-якої кількості. Якщо там умовно купити 1 або 5, я не знаю, чи вони по одній продаються, цього буде достатньо. Окей, друзі? Так. Я думала, що змушу вас купувати наркотичні засоби, але така робота. 232 тисячі, налбуфін, упаковочка, рецепт у вас є? Справді, мене чоловік попросив замовити. І рецепт, якщо на нього він друкований, підходить, чи там тільки електронний працює? Ні, може бути паперовий, але обов'язково, щоб він був, бо це строго рецептурний документ. Добрий день. Скажіть, будь ласка, щойно чоловік подзвонив, він зараз у госпіталі, перебуває, проходить курс там обезболу від поранення, і він каже, що йому не вистачає, якщо не помиляюсь, налбуфіна. Чи можливо ви придбати в аптеці, якщо це тільки за рецептом? 5 ампул налбуфіну? Ні, по рецепту по-старому продається. Є рецепт? Ні, це мені треба попросили купити. Ні, налбуфін же ж так не продається. Привіт. Привіт. І що там? Що вдалося? 5 ампул. Ось чек. Взагалі без проблем. Зайшов в аптеку, кажу, дайте налбуфін. Вони питають, якої фірми. Я кажу, ну давайте, який є. Дали ось такий. Що це в нас? Юрія Фарм. Ага. Це найбільший виробник. Скільки коштує? 260 гривень за 5 ампул. А, що питали? Рецепт питали? Взагалі нічого. Взагалі нічого не питали? Нічого. У мене навіть відео є, це так доволі комічно. У вас є налбуфін? А скільки вам? Одну? Ні. Одна пачка, та це мені повідомлення, одна пачка 10 ампул. Ну, а процентне соотношення не указано? 5 грам. Ой. 5 миллиграмм. Угу. Там бывает 2 миллилитра и 1 миллилитр. Что у вас? 1. 1? Ага. Щось пояснював, щось розказував. Взагалі нічого. Взагалі жодних питань не було. Спокійно продали. Без нічого. Ну, ти в курсі, що ти опіоїдний засіб купив без жодних проблем? Ну так. Ну, це не протизаконно, бо це не заборонено. Угу. Ну, я не знаю, привітати тебе, дякую. Будь Понесу, ласка. покажу в міністерстві, в держліках, як це працює. Ну, в держліках контролюють, думаю, що їм буде цікаво його побачити. Журналіст нашої редакції щойно купив без рецепту налбуфін в аптеці. І хочу з вами про цей препарат поговорити. І це до вас запитання, чому в аптеках досі без рецепту можна купити налбуфін, чи до якої служби? Ну, я думаю, це питання до аптеки. А чому вона продала без рецепту? Да? І якщо буде звернення, ми з цим розберемося. А питання, тобто, хто контролює, без рецептурного допуску контролює Держлікслужба. Скільки у вас було цих звернень? Скільки перевірок було проведено за зверненнями, власне, про незаконний відпуск цього препарату? По налбуфіну лише одна була. Лише одна? Так. Лише одне звернення було? Так. Я зрозуміла. За це Я вам скажу більше, навіть зараз по цьому зверненню ми вийшли, штрафували аптеку туди, але наразі йде досі судове розслідування, тобто вони кажуть, що вони відпускали повністю в законний спосіб. Я думаю, що ви читаєте ресурс Аптека.ua. Якщо ви не отримуєте офіційних звернень, то, бачачи ситуацію, ви можете на неї якимось чином реагувати. Ви бачите, як цей обіг наркотичного опіоїдного засобу росте у вас на очах з року в рік. І росте там не на один пункт піднімаючись, а росте ось так от прямо на порядки. І мене цікавить, чому цей контроль не був посилений раніше. Ще раз кажу, тобто, як з'явилася ситуація, тобто є доручення дійсно і міністра з цього приводу, і коли ми
А як з'явилася ця ситуація? Як вона раптом з'явилася? Ні, вона не з'явилася. Тобто є доручення, ми продивилися там, як це було звернення перше там, да, щодо безрецептурного відпуску. Да. Ми побачили, що ситуацію, що дійсно складно проконтролювати його. Да. Потім з'явилося якраз звернення, що ми не контролюємо військових там, да. Але дійсно пішли звернення, ну я так почув, принаймні, там, що було звернення, що його безконтрольний там десь вбачається безконтрольний його відпуск. Там, да? Ми почали аналізувати в аптеках, як відпускається. Чи це йде відпуск за за електронними рецептами, чи не за електронними. На жаль, я ж кажу, через військовий стан у нас не було перевірок там планових цієї ситуації. А на позапланових не було звернення. Але коли почались у нас планові перевірки, то що я вам кажу, 24-25 року, да? Ми побачили, що дійсно можна сказати, 90% цього лікарського засобу відпускає, 99% відпускається саме за паперовими рецептами. І коли цю ситуацію побачили, що це паперовий відпуск, який проконтролювати наразі неможливо, то якраз були зразу ініційовані зміни. Держлікслужба в 2021 році зверталася до Міністерства охорони здоров'я з тим, що просила Міністерство охорони здоров'я розглянути питання про внесення налбуфіну до переліку контрольованих речовин через наявність скарг на його безконтрольний відпуск. Міністерством охорони здоров'я була скликана міжвідомча група, на яку запросили Держлікслужбу. На жаль, ця тема тоді просто якось ніякого результату не мала. До переліку налбуфін не був внесений. Але я вам просто повідомляю, що Держлікслужба робила такі спроби ще в 2021 році. Тобто ви вже тоді, як Держлікслужба, якщо візьму ваші контакти, відправлю вам цей матеріал, та ви обов'язково познайомитеся. Тобто Держлікслужба ще до минулого року прекрасно бачила цю проблему. Тільки чомусь ця проблема не вирішувалася. От, наприклад, ви якщо купили, зберегли чек, да? На лікарські засоби, то от якраз як буде звернення, ми по ньому вийдемо. І це такими фактами, там, да, ще раз і аптека буде, є штрафні санкції з цього приводу. Вони, до речі, були підняті нещодавно, там було 51 гривня до цього, що на наші реалії взагалі там не є великі. Вже 850 гривень. Там, да? Серйозно, правда? Так хоча б вже піднялося. Повторно це 1700, а потім це рішення ліцензії. Якщо дійсно ми побачимо, що це не є ефективним засобом, то дійсно, я думаю, буде підняте питання щодо внесення його до наркотичного переліку. Мені здається, той засіб, який зараз буде внесений, тобто це зміни в 360 наказ по рецептурному відпуску, коли ми зможемо контролювати повністю. Тобто, коли Держлікслужба, навіть якщо прийде на планову перевірку, вона побачить, що рецепт має зберігатись 3 роки. І всі аптеки, які відпускали, ми повністю проконтролюємо весь рецептурний відпуск. Тобто, це унеможливить його відпуск безрецептурний. Це, як на мене, дуже допоможе проконтролювати ситуацію. Ми тягнемо час і збільшуємо кількість залежних. Ми просто дивимося, щоб не було обмеженого доступу пацієнтів до терапії. Хто головні споживачі? Яка це категорія пацієнтів? Ми не про споживачів. Нашу думку, що вже сам факт того, що ці препарати мають почати відпускатися виключно, тільки через електронний рецепт, воно вже буде мати драматичний ефект на зниження таких зловживань. Якщо це не дасть належного ефекту, то тоді дійсно мають розглядатись інші заходи, в тому числі включення його в перелік контрольованих речовин наркотичних, або можуть бути якісь і більш драматичні, щодо нього дії. Чому ми тягнемо час і граємося ось цими напівкроками? Даруйте, що кажу, граємось, даруйте, що кажу, тягнемо. Це моя особиста оцінка. Чому ми кажемо, от ми віддавали лише за рецептом, але можна і паперовий. Потім лише за рецептом, але вже тепер електронний. Але якщо це не подіє, тоді ми будемо вже вносити в перелік. Чому це не зробити тоді, коли ми маємо таку складну ситуацію вже? Питання, у нас просто з вами різна оцінка ефективності кожного заходу. Ви думаєте, що внесення його в перелік контрольованих, воно апріорі є ефективним заходом. А я хочу просто пояснити, що, дивіться, по-перше, щодо проблем з зловживанням. Не хочеться вказувати на певні країни, але дивіться, є країни, в яких налбуфін також
не включений в перелік контрольованих, але там є фентанілова криза. А фентаніл у них знаходиться в переліку контрольованих лікарських засобів, наприклад. Да? І проблема Може, там... я буду вам заперечувати? Давайте. В цій країні є війна в цей момент? Чи є там така кількість поранень цивільних, бойових травм? Та ситуація така сама, яка порушує загальну стабільність і може провокувати зловживання? Можливо, в цій країні люди шукають кайфу і застосовують наркотики рекреаційно, а в нас люди можуть шукати позбавлення болю і заспокоєння, і тому вони використовують доступний налбуфін, який могли би не використовувати, якби він був недоступний. Ми ж порівнюємо країни в різних ситуаціях, в різних контекстах, дивіться, правда? Але вони дійсно, країни все-таки в різних ситуаціях, але це така оцінка, розумієте, кожна людина, як це сказати, в тих країнах також є наркоманія, також є зловживання, також є ін'єкційні наркомани. Дивіться, давайте чим це завадить пацієнтам, які його застосовують, його застосовувати, якщо він буде призначатися так само, як морфін? Дивіться, в принципі, налбуфін, він не є препаратом вибору для знеболення, наприклад, паліативних пацієнтів. Він загалом не бажане його застосування в амбулаторних умовах, в принципі. Так. Але є вже певна ситуація, що деякі пацієнти, в тому числі, які мають тяжкі захворювання, вони його де-факто застосовують. Чи є це правильно? Ні, це не є правильно. Але чому вони це роблять? Чомусь вони це роблять. Так і що ми будемо? Давайте змоделюємо. Коли в минулому році було продано кілька мільйонів доз препаратів, і вони в якийсь момент, і ці пацієнти їх приймають, і вони в якийсь момент стає абсолютно він недоступний. Вони взагалі... Ви маєте на увазі, що ви пропонуєте, що робити з тими людьми, Ні, які вже підсіли на налбуфін, давайте їм зробимо допуск до налбуфіна? Ні, ми не будемо робити допуск. Дивіться, мова йде про те, що політика державна, вона має все-таки бути якась, вона не може бути шашкою махати. От ми ж говоримо про те, що ми не можемо обмежити відпуск налбуфіну 659 аптеками, бо це перешкодить доступу до нього людей, яким він потрібен. Хто ці люди? Це люди, які в значній мірі неналежно його застосовують. Але ми хочемо, щоб вони продовжували дивіться, в тому числі ті, які мають об'єктивно складні паліативні стани. Скільки з них? Я не можу вам цифру сказати цю. Я не знаю її. Тобто ви не володієте цифрами, для якої кількості людей ви не робите цього я не можу кроку? опитати всіх людей, які це застосують. Але дивіться, якщо читати інструкцію до застосування, якщо читати клінічні протоколи, то не треба бути великим, дуже розумною людиною, щоб зрозуміти, та кількість, яка продається, це забагата кількість, завелика кількість. Але все одно є певні обставини, крізь вони існують, коли певні лікарські засоби, вони не те, щоб оф-лейбл призначаються, вони не зовсім правильно призначаються, але від того вони не стають, як це сказати, забороненими. Я собі дозволю дати оцінку, мене ваші пояснення особисто не задовільняють, і я маю свої припущення. Якщо ми зважимо на той факт, що налбуфін опинився на 4-му місці за обсягами в грошовому вираженні, то я так думаю, що, напевне, фармацевтичні компанії заробили на налбуфіні добре. 100%. Правда? Звісно. Це фармацевтичний бізнес. То виходить, що вони зацікавлені в тому, щоб налбуфін не був внесений до переліку контрольованих речовин? Я не знаю цього. Дивіться, є ж... А вони можуть якимось чином впливати на МОЗ, щоб МОЗ не вносив? На мене вони точно не впливають. А ви впливаєте на те, щоб його внесли в перелік чи ні? В межах своїх компетенцій так. А хто основне рішення приймає? Дивіться, це ж наказ Міністерства охорони здоров'я. Або постанова Кабінету міністрів. Ви кажете, що є фармацевтичні компанії погані, і є там... Чому погані? Вони роблять свою роботу, вони ведуть бізнес. Я почну з того, що я починав з самого початку казати, що опіоїдні анальгетики, вони мають своє місце застосування. Так. Все. І на них заробляють гроші фармацевтичні компанії. Це правда. Так. І кожна фармацевтична компанія намагається заробити більше коштів. Абсолютно. І кожна фармацевтична компанія буде розповідати, що її опіоїдний анальгетик чи будь-який інший анальгетик, він кращий, ніж інший. Логічно, я не можу від вас отримати достатньо аргументів, і я не отримала їх досить до цього, слухаючи аргументацію міністра Ляшка, чи читаючи інші джерела про те, як МОЗ, як формувач медичної політики державної, пояснює, чому ми не вносимо його до переліку.
Я хочу отримати достатньо аргументів, щоб зрозуміти, що це не фармацевтичне лобі, що у вас абсолютно є повністю підстави. Наведіть мені ці аргументи. Дивіться, дуже проста підстава, якщо вже так казати, що налбуфін відсутній в списку контрольованих речовин, які в багатьох країнах світу і міжнародних організацій. Це, в принципі, найпростіша підстава. Які з цих країн є така ж проблема з неконтрольованим вживанням налбуфіну, як у нас? Дивіться, я не знаю. Але загалом, дивіться, політика ж формується... Дивіться, послухайте, якщо проблема в Україні з відпуском налбуфіна, вона в першу чергу обумовлена тим, що цей препарат фактично відпускався без рецепту в багатьох умовах. Тобто, що не було жодного не було лікаря, який ставив свій підпис, чи там такий, чи інший, і що для того, щоб його пацієнт отримав. Це є основна проблема. А з якого часу він буде за рецептами відпускатись? Я сподіваюся, найближчими тижнями станеться. Коли ви будете оцінювати ефективність цього рішення? Я думаю, це достатньо кварталу буде для цього подивитись, тому що по кварталу буде зрозуміло. Дивіться, секундочку, ми ж робимо кроки, щоб це був тільки рецептурний відпуск. Тобто не можна сказати, що ми на це очі закриваємо. Ми це зробимо, і це буде здійснено. А що раніше не зробили? Це треба було раніше робити. Багато речей треба було робити раніше, в тому загалом по посиленню контролю за... А чого не зробили? Як я не можу це коментувати, це питання. Я вам скажу, що під час спілкування з людьми, які мають залежність, під час спілкування з психіатрами, з наркологами, під час цих всіх моїх подорожей в мене було дуже багато різних емоцій, і я була і роздратована, мені було і гидко, я була і сердита через те, що ми знаходимо. Ми доводимо, що налбуфінова залежність дуже серйозна, вона існує. Люди намагаються, це наркотики, на які люди підсідають, які вони намагаються здобути будь-якими доступними шляхами. А вони доступні, розумієш, ці шляхи. І є така сумна статистика, така велика кількість випадків, коли люди нападали на фармацевтів, бо їм не продавали налбуфін. В деяких інструкціях дуже так побіжно згадано, що він викликає залежність, в деяких розписано значно більше, навіть розписано, як виходити з цієї залежності. І вказано, що залежність може виникнути навіть, якщо застосовувати цей препарат контрольовано і з правильними дозами, як прописано. Але тим не менше, з цих інструкцій, які зараз є до цього препарату, зникла така інформація, яка була раніше, наприклад, в індійських виробників, які в нас продавалися, що не бажано застосовувати налбуфін більше 3 днів. Зараз цього немає. Головним аргументом МОЗу не внесення його до переліку контрольованих речовин є те, що він не внесений в такі самі переліки в західних країнах. Окей, але ми розуміємо, що там немає війни, немає такої шаленої кількості людей, які отримують різні травми, і в результаті чого стикаються з болем. З іншого боку, у них зовсім інший контроль за рецептами в аптеках, за тим, як такі препарати взагалі реалізовуються. У 2024 році всі знаємо, і МОЗ вже саме визнало, що продається налбуфін без рецептів здебільшого. Яка відповідальність була? Одна фармацевтка була притягнута до адміністративної відповідальності, і я знайшла один вирок. Одна фармацевтка була притягнута до кримінальної відповідальності за продаж налбуфіну. Ще один аргумент МОЗу, що ми можемо обмежити доступ до цього знеболювального препарату тим, кому він потрібен. Коли ми запитуємо, а кому він потрібен, відповіді немає. Він присутній лише в 2 онкологічних протоколах. І при цьому відповіді на запит, що Насті давали по кількості електронних рецептів, які були виписані в 2023-2024 році, то власне налбуфін виписували для онкохворих пацієнтів лише в 25%. 75%? В паліативній медицині це не є препарати вибору. І найголовніше, що ми знайшли, це всі ті таблички, які ви аналізували, це ті всі дані, які ми отримали з джерел про доходи фармкомпаній, які, як на мене, 100% свідчать про їхній інтерес в тому, щоб цей препарат продавався в усіх аптеках. І разом з тим ми маємо кризу знеболення, яку Міністерство охорони здоров'я системно не вирішує, залишаючи ось такий препарат, на якому дуже добре заробляють фармкомпанії. Я Насті надіслала всі наші знахідки, основні висновки, які ми зробили, і зараз на Зумі просто почуємо її реакцію на те, що нам вдалося знайти.
Це дуже цікаві дані, які ви виявили. Єдине, що я могла би сказати, що це дуже сумні дані, насправді, все, що ви перелічили. На жаль, мені здається, що коли ми говоримо про лобі і прибуток фармацевтичних компаній, це буде завжди. А це, власне, мені здається, основне, що багато хто з Міністерства охорони здоров'я не усвідомлює, що зневолювальна криза, вона вже існує. І вона існує не через налбуфін і не через те, що його продається вільно. Це, скоріше, наслідок цієї кризи. Це, власне, дуже добре демонструють ці дані, страх лікарів виписувати нормальні протокольні знеболювальні, і щоб потім не нести відповідальність за те, що вони виписали. Вся історія з налбуфіном, в принципі, це страх відповідальності перед пацієнтами. Тобто страх відповідальності перед людьми, які зараз вже залежні від налбуфіну, щоб заборонити цей налбуфін. Страх відповідальності перед людьми, які будуть потребувати далі якогось знеболювального. Навіть серед пацієнтів це теж страх відповідальності присутній, тому що багато пацієнтів все ще не можуть, взяти на себе теж таку відповідальність і визнати, що ви незалежні від налбуфіну. Тобто оці всі страхи, які ти перелічила, фарма на цьому заробляє, на цих страхах. А люди отримують залежності, на жаль. Антон, ми попередню нашу розмову закінчили на тому, що ви намагалися завершити прийом налбуфіну, але вам не вдавалося. А зараз ми знаходимося, і ви в цей час були вдома, не працювали, а зараз ми знаходимося на вашому робочому місці. Що це, розкажіть, і скільки часу ви цим займаєтесь? Ми оклеюємо автомобілі захисною плівкою, також вініловою плівкою, кольоровою, тобто заміна кольору машини, тонування, поліровка. Займаємося, я цим не так давно займаюся, а мій друг, який це все організував, він вже 10 років цим займається. І ви до нього коли приєдналися? Це вже було після того, як ви завершили реабілітацію? Так. Ви з мамою домовилися, що якщо ви ще раз спробуєте, вона має відправити? Якщо не виходить, то мене закривають в реабілітаційний центр. Бо якщо б я туди поїхав би сам, мене би за вимогою могли б відпустити. А якщо мене привозить хтось з рідних, то тільки ця ж людина може мене забрати. Це реабілітаційний центр закритого типу. І все, і мені одразу поставили крапельницю. Потім там якісь групові заняття були, вони там розраховані на прям таких наркоманів, які, я не знаю, що вживають щось страшне, мабуть. Які кайфують від того, що вони вживають. Там ці групові заняття були, там не дуже мені це сподобалось, але це має місце своє десь. І ви повернулися додому уже без больових відчуттів? Так. Я десь тиждень не міг заснути, я отак крутився всю ніч. Мені давали снотворні, снодійні, дуже багато. Ви допускаєте, що ви можете знову на щось таке піти, щоб після цього досвіду, який ви пережили? Щоб знову повернутися до вживання? Ні. Ні, це жах. Це 2 роки мінімум життя просто викинуті. Чия це все-таки відповідальність, ви вважаєте, що… Держава. Чи хто має це урегульовувати? Держава, лікарні, Міністерство охорони здоров'я. Військових всіх, не тільки військових, всіх, любу людину, будь-яку попереджувати, що це має такі наслідки. Бо наслідки дуже серйозні, а там до цього відносяться як це звичайне діло, просто як звичайний обезбол. В загальному доступі в аптеках він має бути? Ні, не має бути. Він є, але не має бути. Так, я не знаю, навіть по рецепту його не мають продавати. Треба тільки, щоб десь лікарі його видавали. Це будь-яка людина може його придбати, це так не має бути. Це наркотик. Єдиний плюс з налбуфіну, що я просто цього всього не пам'ятаю. Все. А так, це жахливо. І повертатися до цього я б ніколи не хотів.